Вітаю, слава Україні. Традиційне включення. На жаль, тільки що був похований ще один військовий пластун, музикант Андрій Чепель на нашому кладовищі села Чукалівка на Алеї Слави. Вічна пам'ять герою, вічна пам'ять всім, хто віддав своє життя за незалежність нашої держави, співчуття рідним. І справді йдуть наймолодші, йдуть найкращі. І вічна йому пам'ять, його побратимах. А також сьогодні також відкрили в рамках програми «Івано-Франківськ. Місто героїв» анотаційну дошку Володимиру Кліду, учню 10-ї школи, який був в нашій територіальній обороні, 102-й бригаді. На жаль, минулого липня загинув, і сьогодні шанували пам'ять анотаційною дошкою. Також в неділю ми в суботу провели ряд турнірів в пам'ять наших військових. Це і богатирські ігри, це і з боксу змагання. Адже кожен наш герой, він був в першу чергу людиною, любив той чи вид, інший вид спорту, той чи інший вид мистецтва. Тому намагаємося вшанувати пам'ять, допомагати рідним, адже місто сьогодні має ряд програм допомоги. Це одноразові допомоги, щомісячна допомога, і допомога на поховання, і допомога на пам'ятник. Тому стараємося різним способом вшанувати пам'ять наших героїв. Але, на жаль, дійсно йдуть найкращі. Також хотів би декілька слів сказати про події, які відбуваються. Зараз іде підготовка до опалювального сезону, бачите, йде похолодання. Найперше ми включимо лікарні, якщо така температура буде продовжуватися і завтра, післязавтра, ми вимкнемо вже опалення в наших лікарнях міста Івано-Франківська по листах наших керівників, які сьогодні мають визначити потребу. Іде активна підготовка. Тішуся, що ще декілька котелень в рамках угоди про партнерство на щепі, тобто на негазі, було збудовано в Франківській громаді. І, зокрема, професійно-технічна освіта і ряд мікрорайонів нашого міста буде обслуговуватися котельнями на щепі. Це завдяки угоді про співпрацю. На жаль, прийшлося свого часу це зробити, щоб було безперебійне опалення. Маємо підписані угоди на газ з Нафтогазом України. І тому ми готові до опалювального сезону. Хоча, очевидно, будуть певні проблеми. Проблеми там, де є зношені внутрішньобудинкові мережі, інші речі. Але, я думаю, опалювальний сезон буде вчасно, бо вся підготовча робота зроблена. Також електрики в рамках своєї інвестиційної програми, враховуючи всі ті помилки, які були минулого року, багато роблять зараз робіт щодо прокладання додаткових кабелів. На жаль, це створює певні незручності в благоустрою по різних мікрорайонах нашого міста і центральній частині міста. Але це треба зробити для того, щоб електрика витримувала і в будинках витримувала ті речі, перепади, які, на жаль, були минулого року. Дай Боже, щоб не було відключень. Але готуватись треба як електриці, так і щодо опалювального сезону. Ще одна річ, про яку хотів би сказати, це вживання української мови. Дивлюся, ворогом розповсюджується ворожа пропаганда про те, що ми погано ставимося до російськомовних, до жителів інших регіонів. Це розповсюджує ворог, але я горджуся івано-франківцями і нашою молоддю, які на різні провокаційні питання говорять, що єдиною мовою України є виключно українська. Я гордий з того, що очолюю місто українське, україномовне, і де ми знаємо, що саме там, де українська мова,
там завжди є патріоти і ті, хто боронять нашу державу. І якби не Івано-Франківськ, Тернопіль, Львівщина, інші регіони Заходу України, держави би не було. І пригадую Революцію Гідності, інші події. Тому я гордий з того, що франківці сьогодні однозначно єдиною мовою в Україні може бути українська. Там, де московська мова, там, де російська мова, там завжди ворог буде вважати своєю територією. Також чергову допомогу ми передали ряд бригадам. Це 79-й бригаді, 10-й бригаді, мотопіхотному батальйону. Щоденно допомагаємо у різний спосіб і з бюджету коштів, а це порядка 329 мільйонів гривень, які ми вже в різних програмах витратили на Збройні Сили України, на територіальну оборону, на інші підрозділи, які сьогодні воюють. Але окремо кожне комунальне підприємство, окремо мобілізованими коштами теж допомагаємо нашим військовим. Остання машина, яку ми придбали заступниками, пішла на певний снайперський підрозділ, який працює на найгіршому напрямку, на Бахмутському напрямку. Я гордий з того, що постійно ця допомога не зменшується, а тільки зростає. Ну і на завершення хотів би ще декілька слів сказати. В неділю скромно, але ми відзначили день створення Івано-Франківської територіальної громади, коли Івано-Франківськ і 18 сіл, які є навколо Івано-Франківська, утворили франківську громаду. Було різне і є різне. На жаль, на час створення громади співпав і ковід, а зараз повномасштабна війна. Але я тішуся, що громада з кожним днем стає все єдиною, і у нас є здобутки. І дякую всім, хто долучився, коли в неділю на палаці Потоцьких ми зібрали близько 100 тисяч гривень на благодійному ярмарку пампухів, де газди нашої франківської громади напекли пампухи, незважаючи на не дуже сприятливу погоду, але цей ярмарок відбувся, і ми зібрали ці кошти, які ми передаємо для наших військових, на потреби військових. Також принагідно хотів би відзначити і Вовчинецьку громаду, яка активно провела благодійний ярмарок, а також відзначу столітній ювілей Микитинецької церкви Святого Микита, і теж благодійний ярмарок відбувся. Тобто не зменшується, навпаки, збільшується кількість заходів, які покликані допомогти нашим військовим. І на завершення ще раз приношу велике співчуття родині Андрія Чепеля і всіх наших героїв, рідних, яких, на жаль, вже понад 350 у нашій франківській громаді. І кожна втрата, вона болить, кожна втрата – це є біль і розпач івано-франківців. Дякую вам, спілкуємося, підказуйте, все буде добре, слава Україні!